На Черкаському Богдані з'являться нові автомобілі виробництва JAC седану і кросоверу. Автівки повністю вітчизняного комплектування. Перша партія зійде з конвейера вже 7 грудня, а потім потрапить не лише на вітчизняний ринок. Черкаську автомобільну продукцію експортуватимуть по всьому світу, бо корпорація «Богдан» першою в українському автопромі отримала статус повноцінного виробника-експортера. Стильні, надійні, безпечні та економічні. На Черкаському Богдані запустили лінію нових автомобілів – JAC, седану і кросоверу. Розробляли автівки італійські дизайнери, а укомплектовували вітчизняні фахівці. Автомобілі JAC, JAC йдуть в замкнутому циклі виробництва. Мається на увазі зварювання кузова, фарбування кузова і подальше складання в різних модифікаціях. Нові автомобілі принадні не лише за споживчими якостями, а й за ціною. Вітчизняна збірка зменшить собівартість. Новинки автопрому коштуватимуть від 100 тисяч гривень. Запуск нової лінії дасть змогу ще й створити додаткові робочі місця. І це дозволить завантажити виробничі потужності, що створить додаткові робочі місця на автоскладальному виробництві. Це збільшить відрахування до бюджетів та соціальних фондів, а це і соціальна політика, і пенсії, і таке інше. Торгуватимуть автівками не лише на вітчизняному ринку. Проект Черкаського Богдана унікальний для всього українського автопрому, бо вперше вітчизняний виробник може експортувати продукцію у всі країни світу. Ті автомобілі, які будуть складати, виготовляти українці, вони будуть продаватися як на теренах Європейського Союзу, так на теренах країн СНД, а також Африки та інших країн світу. Перша партія автівок зійде з конвейера вже 7 грудня. У планах автомобільного заводу щороку виготовляти 150 тисяч легкових машин. Світлана Литвак, Роман Буша, Віка Новини.